Що ж, розпочинаємо нашу прес-конференцію на тему відрядження збірної національної збірної команди України з хортингу на чемпіонат світу з хортингу, який буде проходити 19-23 квітня в місті Даугавпілс, Латвія. Саме цьому питанню сьогодні будемо розглядати два основних питання. Це етапи підготовки національної збірної, етапи підготовки організації самого чемпіонату світу. І друге основне питання – це перспективи розвитку національного виду спорту хортинг на території України і за її межами в загалом у світі. Сьогодні з нами на прес-конференції присутні засновник виду спорту, президент Федерації Української і Міжнародної Єременко Едуард Анатолійович, а також представник Міністерства молоді та спорту України, провідний тренер, куратор виду спорту хортинг Стасюк Василь. Мене звати Станіслав Федоров, я віце-президент Міжнародної федерації і безпосередньо голова організаційного комітету чемпіонату світу з хортингу, який буде проводитись у Латвії. Тому розпочнемо. За взагалі організаційними питаннями в плані розвитку хортингу за територією України. Це безпосередньо моє питання як представника федерації. Тому, коли підходив кінець 2017 року до Міжнародної федерації хортингу, надійшло 4 пропозиції щодо проведення міжнародних заходів в цьому році. Це за календарним планом передбачається проведення чемпіонату світу і чемпіонату Європи. Чемпіонат світу запланований був на весну, чемпіонат Європи запланований на осінь. І на проведення чемпіонату світу подали 3 країни заявки. Це Кіпр, представник Чміленко Григорій, і Сірко Іван, представник Словаччини, і Балтійська федерація хортингу, яка знаходиться в Латвії, Кабаков Дмитро. Були проаналізовані умови проведення, які пропонують організатори. І було прийнято рішення президії Міжнародної федерації хортингу щодо проведення чемпіонату світу саме в Латвії. На початку грудня 2017 року я вирушив до Латвії для, так мовити, перевірки тих умов, які пропонують Балтійська федерація хортингу. Абсолютно все, що вони запропонували, все підтвердилось. Захід буде проходити в Олімпійському центрі. Це приміщення розміром трошки менше нашого палацу спорту. Забезпечуватиметься потужний звук, відеозапис, а також відеотрансляція онлайн наших змагань. Тому ми підписали угоду про надання права проведення чемпіонату світу в грудні, і по суті з грудня почалася активна фаза підготовки самого чемпіонату світу. Відповідно до системи відбору, яка затверджена Міністерством молоді і спорту, передбачалися відбір до складу національної збірної команди з хортингу за результатами змагань чемпіонату України, який проходив у березні в місті Києві. Призери перше, друге місце складають склад національної збірної, і до складу офіційної делегації входять спортсмени перше, третє місце, переможці чемпіонату України і Кубку України, який проходив у грудні місяці. Щодо підготовки документів, я надаю слово Стасіку Василю, представнику Міністерства молоді і спорту. Доброго дня. Так як сказав Станіслав, відбувся чемпіонат України, на якому сформувався відбір до чемпіонату світу. Наразі готується наказ в кількості національної збірної, в кількості 225 чоловік, 17 запасних. Також буде вирішення питань стосовно форми, екіпірування спортсменів національної збірної. Наразі. Дякую. Я б хотів би ще до слова запросити до нас, завітав один із основних спортсменів, члена збірної команди України з Хортингу, Кузнєцов Роман. Він відряджається у складі національної збірної. Ром, я тебе прошу сказати декілька слів взагалі по чемпіонату України, як пройшов, чи було складно, чи яка кількість була, взагалі твої враження і що ти очікуєш взагалі від чемпіонату світу в цілому? Всім доброго дня, мене звати Роман. Я є учасником національної збірної команди України з Хортингу, яка буде представляти Україну на чемпіонаті світу, який буде проходити в Латвії з 20 по 23 квітня 2018 року. По відбору, який відбувся у нас на чемпіонаті України, скажімо так, було дійсно нелегко, оскільки максимальна кількість учасників складала у нас 600. Тому відбір був дуже важкий. В принципі, скажімо так, спортсмени всі дуже достойного рівня, дуже високі показники в них. Тому я думаю, що наша збірна сформована дуже сильно і ми готові максимально представити Україну на майбутньому чемпіонаті світу. Дякую, Ром. Ще додам декілька слів. Знову ж таки, так склалися обставини, що чемпіонат України з Хортингу приймав місто Київ, де керівником Київської міської федерації є я. І чемпіонат проходив 2 дні. В 2 розділах – форма і двобій. Дійсно, це була дуже напружена боротьба, тому що ми почали двобої о 9 ранку і закінчили близько 1-ї ночі. Тобто 550 спортсменів змагалися за вихід до збірної. І бої були дуже насиченими. Боротьба була настільки висококваліфікована, в деяких вагових категоріях було більше, ніж 20 спортсменів. Тому ті, хто потрапив до трійки переможців чемпіонату України, дійсно спортсмени зможуть відстоювати і показати рівень підготовки збірної команди з нашого національного виду спорту за її межами. Щодо самого чемпіонату світу, хотів би ще додати декілька слів про представництво. На даний момент вже зареєстровано представники 15 країн на чемпіонат світу. Це представники Франції, Словаччини, Румунії, Молдови, Узбекистану, Білорусі, Польщі, Австрії і з Кіпру Євген приїде. Тому наймасовіше взагалі збірна буде наша, чи українська, але, тому що це не дивно, тому вид спорту створений в Україні. Але дуже приємно було спілкуватися з представниками влади Латвії. Для них вид спорту хортинг був новий, але взагалі розуміння того, що Латвія приймає чемпіонат світу, ставиться на рівень з проведенням змагань серед олімпійських видів спорту. Це було дуже приємно чути і взагалі відчувалася підтримка керівництва країни. Я буквально недавно, 2 тижні вже назад, з'їздив ще раз в Латвію для того, щоб побачити фінальну частину підготовки. Зустрівся з представниками Міністерства освіти і науки, у них там є департамент спорту. Вони створили організаційний комітет щодо проведення, і було дуже-дуже приємно спостерігати за тим, як влада Латвії переживає за проведення нашого чемпіонату світу. І взагалі Балтійська федерація хортингу на чолі з Кабаковим Дмитром проявила себе дуже з висококваліфікованою підготовкою. Всі нюанси, будь-які взагалі можливі варіанти були розглянуті. І вже на даний момент вже готується зала для проведення чемпіонату світу, хоча залишився ще тиждень. В принципі, по відрядженню збірної команди України в мене все. Може, хтось хоче щось додати по проведенню? Тоді, з вашого дозволу, перейдемо до питання другого основного – це перспективи розвитку хортингу в Україні і в світі. Слово надається Єременко Едуарду Анатолійовичу, засновнику виду спорту в Україні. Доброго дня, шановні гості. Хочу сказати, що хортинг є справжньою візитною карткою України. Він стає брендом України у світі. Мене це дуже радує, і за такий короткий час, на даний момент хортингу вже 9 років, він набув високої популярності в усіх областях України, в усіх містах. Дуже багато в селищній території займаються хортингом. Приблизно я почав розробляти цю ідею у 2008 році, після того, як свою спортивну кар'єру вже закінчив як спортсмена. І в 2009 році була зареєстрована Українська федерація хортингу 25 березня. Це була перша організація у світі, яка зареєструвала хортинг в Міністерстві юстиції в нашій країні. І вже в 2010 році хортинг було визнано видом спорту. У 2011 році ми провели перший чемпіонат України, де було 14 областей. І таким чином почали тісно співпрацювати з Міністерством молоді та спорту України. На даний момент у нас дуже гарні успіхи в розвитку хортингу в освітній системі. Я можу сказати, що нещодавно ми відкрили кафедру хортингу в університеті Державної фіскальної служби України. Ректор університету Пашко Павло Володимирович дуже активно підтримує цю ідею впровадження національної спортивної ідеї в особі хортингу. Також і перший проректор Шевчук Олег Анатолійович, вони тісно співпрацюють з Українською федерацією хортингу, постійно відвідують наші змагання, як дитячі, так і серед дорослих. І самі переконуються в тому, що хортинг є кузнею нашої української нації. Ми готуємо велику армію наших дітей, оздоровлюємо їх, готуємо спортсменів. Дуже великий охват населення хортингом на Київщині. В Києві в самому понад 30 спортивних залів займаються діти. Головою Київської міської федерації якраз є Станіслав Федоров. І в Київській області у нас в прилеглих містах, я знаю, в Броварах є 8 залів, в Борисполі 6, в Ірпіні 5, в Вишгороді 11. І Василькові 2 зали, у нас в районних центрах. Тобто, виходить, що в принципі Хортинг стає таким виховним підґрунтям. І багато вчителів фізичної культури і заступників директорів шкіл з виховною роботою відмічають те, що коли діти займаються хортингом, у них покращуються успіхи в навчанні, фізична підготовка. Вони стають навіть добрішими, тому що, як кажуть, у нас вчитися битися для того, щоб ніколи не битися. Це дуже важливо. Дуже активно впроваджує хортинг в Інституті спеціальної фізичної бойової підготовки та реабілітації директор інституту професор Малинський Ігор Йосипович, якого нещодавно обрали членом президії Всесвітньої федерації хортингу. Також я хочу сказати, що наші програми освітні, вони вже включені в програму підготовки дітей в школи. На заняттях захисту вітчизни є гурток «Захист вітчизни». Там викладачі також викладають елементи самооборони на основі хортингу. Хочу звернутися до керівництва країни, до всіх державних службовців, до тих, хто небайдужий до розгалуження нашої інфраструктури і взагалі розвинення країни, що підтримуйте, будь ласка, хортинг. Це справжній бренд України у світі. Українська національна федерація дуже багато працює по виданню методичних рекомендацій, написанню книжок, наукових розробок. Ми маємо збірник наукових праць «Теорія і методика хортингу», який входить до переліку фахових видань Міністерства освіти і науки України. І на закінчення свого виступу хочу сказати, що аура федерації дуже позитивна. Шановні батьки наших дітей, дуже дякую вам за підтримку, за те, що ви нам довірили саме дороге своїх діточок. Ми будемо працювати далі в розвитку нашого національного виду спорту України. Дякую. І підтвердження, дякую, Едуард Анатолійович, підтвердження слів. Я прошу поставити ролик наступний, ще один наступний. Той, будь ласка. Хортинг зроблено в Україні. І з роками я зрозумів, що головне перемога не на ході, а в душі. Я переміг свій страх. Хортинг – це не просто спорт. Хортинг – це філософія. Це шлях до розуміння життя. Дякую. Дуже ролик мені дуже сподобався. Ідея взагалі створення таких мотиваційних і популяризаційних роликів, вона в нас завжди в нас, скажімо так. І ця робота ведеться постійно. Зараз ведеться робота по створенню взагалі, так можна сказати, повнометражного фільму про заснування виду спорту хортинг, про шляхи становлення, про труднощі, які були. І взагалі на сьогодні ми маємо той вид спорту, який дійсно сприймає світова спільнота. Взагалі дуже уніфікований вид спорту, дуже простий, зрозумілий, сучасний. Тобто, взагалі змагальна форма дуже проста, шорти, майки. Кожен рік в нашій міжнародній федерації збільшується на 2-3 представника в світі. На даний момент це вже 42 країни, в яких є представники. З них у 24 зареєстровані офіційні федерації. І, здається, 15. І зараз ведеться вже робота по 16-й країні, де хортинг взагалі визнаний в країнах і підтримується державами. От. З них такі є парадоксальні федерації, як Таїландська федерація хортингу. Взагалі є дозвіл короля Таїланду викладати хортинг на території Таїланду. І в Індії також. У них є свій національний вид спорту, яким займається близько півмільйона осіб з Індії, але в той час міста не згадаю, але є представник, який також розвиває хортинг і в Індії. Хотів також додати декілька слів про взагалі людей, які допомагають і які сприяють розвитку хортингу на території України. Зараз ведеться активна робота щодо створення взагалі дитячо-юнацької спортивної школи з хортингу. Цьому ми дуже завдячуємо депутату Київської міської ради Бродському Олександру Яковичу. В принципі, з його ініціативи, за його підтримки розпочалася ця робота, і я сподіваюся, що найближчим часом ми цю ціль виконаємо, і буде перша в Україні комплексна дитячо-юнацька спортивна школа чисто по хортингу. Тобто 8 відділень, які будуть займатися розвитком хортингу в Києві. І за таким принципом, я думаю, що на території інших областей також буде можливість створити такі школи. Також хотів би дуже подякувати спонсорам, які сприяють відрядженню національної збірної на чемпіонат світу і взагалі проведенням заходів в Києві, в Україні. Це голові громадської організації орден пророка Іллі генералу Соломії Ігору Віталійовичу. Дуже активна людина, дуже приємна людина, завжди допомагає. На жаль, сьогодні не зміг прийти, бо захворів. Також велика дяка президенту спортивного комітету України Шевліку Іллі Миколайовичу. За його активної підтримки взагалі хортинг в Україні сприймають, допомагають і сприяють розгалуженій системі. Також хотів би подякувати спонсорам компанії «Міцний бетон» Каличу Василю, компанії «Парадокс», прізвище не пам'ятаю, Слава, просто Слава, він мій друг, товариш, Овчаренко Антону, який завжди допомагає з нагородною атрибутикою, зараз він виконує замовлення, наші кубки командні. На жаль, немає в мене з собою фотографії, але це кубок за перше місце розміром в 1 метр. Це такий здоровенний кубок, індивідуальний. Він завжди нам робить все в індивідуальному форматі, за це йому велика дяка. Хотів би також дуже наголосити на нагородній атрибутиці. Починаючи з 2014 року, коли був проведений перший чемпіонат світу в Польщі, жоден міжнародний захід, жодне змагання на території України всеукраїнського масштабу не повторювалося в нагородній атрибутиці. Тобто це завжди індивідуальні замовлення, індивідуальні виконання медалей. Зараз на чемпіонаті світу медалі будуть, ну, дійсно міжнародного зразка. Я, будучи на таких міжнародних заходах, як Всесвітня універсіада, Європейські ігри, можу дійсно заявити, що нагородна атрибутика достойна. Медалі будуть розміром в 9 см у вигляді восьмигранника з виконанням емблеми, якщо є можливість. Ось емблема грифон. Про грифона я розповім трошки пізніше, чому саме грифон. Але цей грифон буде в 3D-моделі. Медалі лаковані, залиті емаллю, ну, тобто дуже достойні і достойні перемог чемпіонату світу. Трошки про грифона я затронув. Так сталося, що у нас перший чемпіонат світу символом був орел в Польщі. Це їхній, якби, національний птах орел. Другий чемпіонат світу проходив у Львові, у Львівській області, в місті Трускавці. Символом Львова є лев. На медалях був зображений лев. І коли ми вибрали проведення Латвію, я зайшов, якби, на геральдику, подивився. І, ну, так склалося просто, що символом Латголії, це якийсь район Даугавпілса, є грифон. Це об'єднання лева і орла. І, ну, і символічно було дуже об'єднати перші два чемпіонати світу з проведенням третього чемпіонату світу, і вийшов грифон. От. Я думаю, що цей грифон нас захистить, допоможе і підтримує в проведенні третього чемпіонату світу. Із майбутнього, найближчого майбутнього, це у нас вже ведеться робота по підготовці чемпіонату Європи. Чемпіонат Європи буде проводитись вдруге. Перший проходив у Словаччині. Тобто, якщо ви бачите, зрозуміли, чемпіонати, міжнародні чемпіонати ми максимально проводимо за територію України, що не може не радувати. І от зараз буде чемпіонат Європи знову ж таки в Трускавці, прийматиме готель «Карпати». За це дуже велика вдячність, ну, якби не покровителю, але людині, яка дуже зацікавилася, яка взагалі до спорту опосередковано, але йому дуже сподобався вид спорту хортинг. Це Лев В'ячеславович Грицак, керівник готелю курортного центру Карпати. Він вже втретє нас приймає. І кожен раз це проведення набагато краще, ніж попереднє. Тому восени в жовтні місяці буде проведений чемпіонат Європи. Попередній чемпіонат Європи зібрав близько 300 спортсменів. Я думаю, цей чемпіонат Європи буде проходити 3 дні, збере більше, ніж 400 спортсменів. На чемпіонат світу в Латвії зараз заявилося вже понад 250 спортсменів. Тому, в принципі, Хортинг дійсно впевнено крокує вперед до світових вершин, що не може не радувати. Тому якісь, може, питання? Скажіть, будь ласка, про сам вид спорту Хортинг, про його назву. Скажіть, будь ласка, про сам вид спорту Хортинг, як він, взагалі, звідки з'явилася така назва? Я маю, напевно, щось з хортицею, да, пов'язано? Да. Ось, я так розумію, тут є якийсь більш такий глибший сенс, да? Більш патріотичне щось. Mm-hmm. От трошки розкажіть про це. Філософію. Так, про філософію і про, взагалі, про правила хортингу. Які правила, скільки раундів, якщо. І ще питання, якщо не забути, оце всі прапори на емблемі, це всі федерації, які вже входять до складу, так? Ну. Ні, там є прапори, які, ми просто, концепція була створена, це максимальне об'єднання представників всіх 5 континентів. На зображенні, там, наприклад, Бразилія, в них досить розвинений бразильський джиу-джитсу, да? Тому ми з ними дуже неконкурентно спроможні на території Бразилії. Поки у нас там ведеться робота. Але в більшості з зображених представники є в країнах. Щодо філософії, правильно було б Едуард Анатолійович розповість, це його основна ідея, тому найкраще він зможе передати її. Добре, дякую. Якщо насправді, то хортинг – це корінь цього слова хорт. Тобто це фактично те коло козаків, яке ставало з давніх давен. Якщо на нашій території проводилися такі перевірки з витяги козацької, то можна уявити, що як ставали дорослі хлопці, не квадратом точно. Тобто вони стають в коло, як і зараз, фактично, якщо бути чесним, і виясняють між собою, хто з них сильніший. І коли я почав вивчати, як назвати вид спорту, це дуже сильно, треба було зважено підійти до цього. І перед моїми очима, фактично повлияв ще Сергійчук Володимир. Сергійчук, викладач історії України університету Шевченка. Коли я навчався на факультеті, юридичному факультеті, ми з ним балакали про це. Він бачив мої поєдинки в Японії і дуже так повлияв на мене, розказував, що дуже гарно, що прапор України піднімається далеко за океаном. Я там виступав 8 разів в Японії. Але він мені сказав, що перемагає не Україна. По великому рахунку перемагає інша держава, культура іншої держави. Тому що підґрунтя там інше. Я почав задумуватися і дійсно зрозумів, що треба покласти своє життя на те, щоб зробити національний вид спорту нашої країни. Але для того, щоб назвати, треба було чітко відчути, що цінного на нашій землі. Оце слово хорт, воно фактично є в багатьох древніх словах. По-перше, це Деякі, якщо написати в інтернеті словник далі, всі зразу «О, собака». До собаки ще дойти треба. Там фактично це доблість, якщо так перевести на нашу, ну, що на Україні відбувалося. Ну, як кому цікаво глибше, то можна в інтернеті, звісно, почитати. Ну, фактично це взято коріння слова «хорт», «хортинг». Це коло, яке козаки ставали для проведення поєдинків. От. Ну і там можна філософствувати скільки завгодно про бога Хорса та про того вовка-одинака, який постійно охороняв слов'янських богів. Але фактично це і в Угорщині там Хорцеш, великий Хорцеш – це князь, герой, і у Польщі це солдат Хортіш, по-моєму, якось, ну, той солдат звитяжний, який, ну, тобто, фактично, це пішло із Хортиці, оце коріння, яке ми використали для того, щоб започаткувати вид спорту, але щоб він пішов за кордон, не замикатися в наших межах, треба було його уніфікувати. Получилося хортинг. Я у багатьох кажу, а якщо б ви придумали назву, продумайте. Це ми з директором коледжу фізичного виховання Дніпродзержинського Чибісовим Віктором Івановичем спілкувалися дуже часто. Йому вже 70 років, він серйозна людина, багато чого бачив в спорті. Я кажу, от якщо б він, да, от якщо б мені хотілося б спорт, то хортинг виходить. Я кажу, от бачите, можна аж скільки завгодно балакати, але це дуже енергетика, дуже сильна. І всі емблеми хортингу, вони продумані. Ми з ними займалися цілі місяці. Наприклад, емблема Всесвітньої федерації хортингу – це основний компонент, це 5 чоловік, які стоять в одному ряді, але вони з різних континентів. Тобто це показує дружбу спортсменів, дружбу бійців з різних континентів під однією емблемою хортингу, яка називається, от основний компонент – це хорт називається, це коло козаків. І фактично World Horting Federation ми зареєстрували. Тепер впроваджуємо його в світ. Всім подобаються наші емблеми. Якщо ви напишете «Хортинг в Ірані», ви побачите там в Тегерані Камран Галізаде, чистий іранець. Він не знає ні російської, ні української, але там всі під емблемами хортингу в наших спортивних одязі, емблеми хортинг на грудях, під прапорами, з медалями і з дипломами хортингу. Тобто це працюють правила. Люди, які не знають традицій, наприклад, іншої держави, їх можна зацікавити тільки правилами змагань. У хортингу дуже великий охват, арсенал прийомів. Якщо я вважаю так, що кожен тренер має своїм особистим прикладом показувати спортсменам, що він вміє. Не для того, щоб можна розказувати теоретично, можна там умнічати і стояти, але передягайся в спортивну форму, іди в спортивний зал разом зі своїми учнями, виходь і показуй, що ти вмієш. Тільки особистий приклад може спрацювати в бойовому мистецтві, фактично, в ефективному бойовому мистецтві, повноконтактному, яким є хортинг. Ви спитали про правила змагань. Це у нас основний розділ двобій, який охоплює перший раунд в 10-унцових рукавицях. 3 хвилини можна використовувати всі прийоми ударної техніки боксу, ногами, по ногах, по тулубу, по голові, переходити на боротьбу, весь арсенал боротьби, вільної боротьби, дзюдо. Внизу повністю можна падати і битися, і боротися. проводити больові прийоми на ноги, больові на руки, задушливі прийоми. Тобто весь арсенал. Причому судді не піднімають, поки це не буде доведено до результату. Є перерва, і потім знімаються рукавички, і проводиться 3 хвилини другий раунд, коли ми даємо навик спортсменові, реальний навик проти свого супротивника, працювати голою рукою. Голою рукою удари по тулубу, по кінцівках, по ногах, повна боротьба, захвати, інервація пальців передає повністю. Навіть маленька рукавичка не передасть того, що може передати гола рука. Захват за передпліччя, захват за гомілки, задушення голою рукою. І фактично це спеціалізований такий вид спорту для силових структур, тому що на вулиці ми не ходимо в рукавичках. Ми працюємо тим, що захищаємося, тим, що нам дала природа. Природа дала нам сильне таке знаряддя, захватні пальці, гола рука. Тобто вміємо боротися. Я додам 2 слова. Коли ми в другому раунді знімаємо рукавички, то ударна техніка руками в голову заборонена. Тобто залишається тільки ударна техніка руками по корпусу, але якщо я як суддя національної міжнародної категорії, одразу видна різниця між роботою в першому раунді і в другому. Дистанція збільшується в 1,5 рази, хоча всі знають, що руками в голову бити не можна. Це дуже психологічно готує спортсмена, готує бійця. Ну і тому видовищно і дуже цікаво займатися хортингом. На жаль, наш час підійшов до кінця. Я дякую всім, хто прийшов. Дякую за увагу. Дякую Василю, Роману, Едуарду Анатолійовичу. Все. Тоді наступна прес-конференція вже буде по поверненню з чемпіонату світу. Я бажаю нашій збірній посісти перше загальнокомандне місце і доказати, що українські спортсмени, вони найсильніші. Дякую.